Всеукраїнську акцію «Голоси дітей» провели на набережній Тернопільського ставу поблизу пам'ятного знака на честь хрещення Київської Русі. Тут встановили мольберти зі світлинами та історіями 15 дітей, які загинули через війну. Про хлопчика, який загинув під час обстрілу у Кривому Розі, розповідає пластун Роман Шмандей. Цього хлопчика звати Артемко, він загинув, коли йому виповнилось 1 рік і 7 місяців. Його історія дуже трагічна через те, що в нього був старший брат, який на момент його смерті гостював у бабусі. Він залишився вдома з мамою і татом, і тоді їм влучила ракета. Тоді загинула дуже велика кількість людей через те, що ракета влучила прямо у середину будівлі. Вони заплатили найвищу ціну за нашу перемогу, адже це діти, які могли ще багато чого зробити. Це могли бути майбутні науковці, які могли там зробити великий вклад у майбутнє цілого людства, навіть не України. Пластунка Анастасія Семенюк розповіла історію 15-річного Артема Прийменка з Сумщини. Він займався самбо і дзюдо. Завдяки його наполегливості він досяг великих висот. У 2021 році він виграв чемпіонат України із самбо, а через рік мав змагатися на чемпіонаті світу з Нідерландів і отримав місце у збірній України. За декілька місяців йому мало виповнитися 16, але 7 березня 2022 року у їхній дім влучила російська ракета. І він загинув разом з його сім'єю. Це було мати, батько, два молодших брати та бабуся. Вони вже були зібрані, щоб виїжджати з Сум, але, як на жаль, сталося це. Вшанувати пам'ять дітей, які загинули через війну, прийшов місцевий волонтер Василь Конько. Дуже сумно, дуже прикро, що постраждали невинні дітки, котрими ми пільнуємося, опікуємося. Це дуже важлива акція донести до кожного, щоб пам'ятали, що дійсно в Україні є війна і дійсно гинуть невинні діти, котрим жити і жити, насолоджуватися мирним небом, насолоджуватися природою, їздити десь на відпочинки. До проведення акції «Голоси дітей» долучилися представники громадських об'єднань та місцевих органів влади. Майже 500 дітей загинуло і майже 1000 дітей поранені від бомбардувань, від проведення військових дій на території України. І остання подія, яка сталася протягом цієї доби, дитина Дніпропетровської, якій всього лише 2 роки, вона не тримала зброї в руках і її було знищено сьогодні. Ці дзвіночки, які ми тут повішали на деревах, хай будуть пам'яттю і дзвонять про те, що ці діти з на небі дивляться за нами. Пам'ять дітей, які загинули через російську агресію, вшанували хвилиною мовчання. На деревах у парку розвісили майже 5000 символічних дзвоників. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.